Святкування 20-річного ювілею школи сучасної хореографії організатори почали з інтриги. Вперше представили виставку світлин педагога школи Олени Дочук «Body Solo, Body Soul». Над нею авторка працювала близько року. Усі світлини зроблені у студії. І не випадково. Отримавши такий, знаєте, суворий досвід концертної зйомки репортажної, захотілося в певний момент мати якийсь вплив на творчий процес. Таким чином виникла ідея такого проєкту, який знімався протягом року і мав на меті показати, зняти танцівника так, як його може зняти лише танцівник. Тому що дуже часто є технічні параметри, те саме світло, різкість, ще, але є ще фаза руху і та найвища мить, де відображена суть руху. Таким чином ця виставка – це студія. Бенефіс випускного класу школи сучасної хореографії включили у заходи святкування ювілею. Цьогорічний випуск 11-й. На сцені усі 13 випускників. Вони вже не перший рік демонструють свою майстерність, однак бенефіс розкрив кожного учня. Вони мають малі форми, вони мають масові номери, вони мають певну кількість чоловічих, жіночих номерів. Це насправді це дуже важко зробити бенефіс, тому що цей клас повинен мати відповідний рівень технічний, відповідну кількість репертуарного матеріалу і, відповідно, вони повинні бути цікаві глядачу. Це надзвичайно цікава форма. Ми однозначно будемо працювати в такому стилі, тому що це були, по суті, і всі прем'єри Лайта, молодший склад і середній були представлені своїми найкращими номерами. Завершили святкування ювілею улюбленого колективу презентацією шоу «Tribute in Light». На сцені дивують новизною сучасного танцю. Тут з'являється сміттєвий бак, грати і навіть трирічний малюк на велосипеді. Нагадали глядачам і вже призабуті постановки, яким понад 15 років. Однак найбільше захоплення викликали світові прем'єри. Сьогодні зовсім нова, зовсім перша така програма Tribute in Light, це концерт Light Dance Company, де практично весь концерт построєний на дуетах, найкращих світових дуетах 2014 року по номінації Emmy Best Choreography. Тому буде дуже цікаво і, ну, і одне єдине, на що мені шкода, що це концерт буде один єдиний і ексклюзивний, і неповторний. Привітати свій рідний колектив з ювілеєм приїхало чимало випускників школи. Окремі не втримались і таки вийшли на сцену, демонструючи свої таланти. Я продовжую танцювати в місті Києві, в Києві модерн балеті «Радо Поклітаром». Я безмежно вдячний школі сучасної хореографії за те, що вони безпосередньо навчили мене танцювати, показали мені сцену, навчили виражати свої емоції через рухи. Успіхи школи – це величезна праця всього колективу, аби розкрити талант кожної дитини. Олена Семенович, новини Рівного.